Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, хто з переселенців може втратити державні виплати. В гостях нашої студії – фахівець Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Дуже дякую, що запросили. Так, тема нагальна, важлива і цікавить багатьох. Дуже багато відповідей на запитання хочемо отримати. Уряд ухвалив постанову, якою уточнено параметри надання підтримки внутрішньо переміщеним особам. То що змінилось, чому і з якого періоду? Давайте почнемо з того, чому змінилося. Так. Чому? Тому що очевидно, що переселенців стає ба більше, бо, на жаль, бойові дії на території нашої країни досі тривають, і останній момент масової деокупації, ми пам'ятаємо, був з Херсонською областю. Зараз, як ми бачимо, етапи просування наших військ, вони не дуже великі, і тому кількість людей, які можуть повернутися до своїх домівок і почати, ну, нове життя, скажімо так, нове старе життя, їх змінити статус ВПО на, да, на постійне місце своє проживання, їх стає не менше. І тому треба якось задіювати нові ресурси. І чому? Тому що, відповідаючи на питання, чому саме ухвалили цю постанову, тому що це багато ресурсів. Ми розуміємо, що переселенців у нас десь під декілька мільйонів, наскільки я пам'ятаю, два чи три, а може і більше, на жаль, я вам точно цифру не скажу. І якщо на кожну особу з цих призначати по 2-3 тисячі гривень на місяць, то ми виходимо в цифри до 10 мільярдів гривень на місяць. І це дуже великі кошти. Звісно, усі ВПО їх не получали, не брали ці виплати, але ж ми розуміємо, що це дуже великі, це мільярди гривень. І у нас вже є проблеми з дефіцитом бюджету, вони з першого дня повномасштабної війни, і треба якось ці діри закривати, хоча б намагатися. І саме тому уряд ухвалив цю постанову, тому що він додав дуже багато параметрів отримання цієї допомоги. Зокрема, вони ввели такий термін, як верифікація отримувачів допомоги. Що це значить? Уряд ввів деякі критерії, за якими особа може отримувати цю допомогу, а може бути її позбавлена. Нагадаю, що до прийняття цієї постанови, до її вступу в законну силу, станом прямо на зараз, у нас допомогу може отримувати будь-яка особа, яка стала на облік в органах соцзахисту як переселенець, і документально підтвердило, що перемістилася з зони, яка тимчасово окупована, або на якій ведуться бойові дії. Тобто це будь-яка особа. А держава не питала в неї її матеріальний статус. Ми можемо розуміти, що з Донецької області до нас переїхало, наприклад, якась бабуся, у якоїсь пенсія 3 тисячі, а може до нас перемістився якийсь підприємець, у якого заводи, пароходи, як то кажуть, знаходяться в Одеській області, в Львівській і так далі. Тобто підприємства працюють, гроші йдуть, але він вирішив стати на облік ВПО і получати свої 2-3 тисячі гривень. І це, звісно, несправедливо. Це додатковий дисбаланс до державного бюджету. І таким чином уряд вирішив закрити цю діру, щоб виокремити, ну хоча б максимально додати зусиль, щоб виокремити осіб, яким ця допомога не потрібна. І таким чином для цього він прийняв цю постанову. Зазначається, що з 1 вересня виплата допомоги продовжиться для зазначених внутрішньопереміщених осіб з урахуванням майнового стану внутрішньопереміщеної особи. Які ж критерії майнового стану застосовуватимуться? Як визначатимуться ці категорії? З 1 вересня? Так. Перепрошую. Гадав, що з 1 серпня, коли вона вступає в силу. Наскільки? Ну, от саме за майновий стан, от, ага, стосується з 1 вересня. Так, дуже вам дякую. Дивіться. Майновий стан буде визначатися за декількома критеріями, тобто засіб. Кабінет міністрів, Кабмін, зокрема Мінсоцполітики і Мінфін, Національний банк України будуть проводити фінансовий і майновий моніторинг кожного переселенця, який внесений до єдиного реєстру переселенців. Що буде включатися до фінансового моніторингу? По-перше, це майно, нерухоме і рухоме майно. Якщо у людини є нерухоме майно, то навіщо їй допомога на проживання? Ну, як називається ці 2-3 тисячі гривень, вона називається допомога на проживання. І навіщо ВПО ця допомога, якщо у нього, наприклад, є в Черкаській області домівка 300 квадратних метрів? Звісно, це не раціональний розподіл бюджету. Далі також включається грошовий стан.
А зокрема, вони виокремлюють, що особи, які за 3 місяці до прийняття цієї постанови в законну силу, тобто до 1 вересня, здійснили видаткові операції з, наприклад, іноземною валютою або цінними металами більше на 100 тисяч, то ці особи або не можуть отримати з 1 вересня цю допомогу, або будуть позбавлені, якщо вони вже її мають. Також вони зазначають, що особи, у яких на депозитних рахунках більше 100 тисяч гривень, то вони теж не мають права або стати на облік ВПО і отримувати ці гроші, або їм виплати припинять. І це дійсно є правильний шаг, тому що особа, у якої на депозитному рахунку більше 100 тисяч гривень, очевидно, їй від тих 2-3 тисяч не холодно, ані жарко. Як, виходячи з цієї постанови, зрозуміти людям, чи змінюється розмір допомоги і для кого тоді, якщо змінюється? Розмір не змінюється, він так і залишився 2-3 тисячі гривень. 2 тисячі гривень для всіх осіб, зазвичай, а 3 тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю. Але є такий дуже важливий нюанс. В цій постанові з'явились 2 нових терміни, які тепер треба кожному переселенцю розрізняти. Саме перший термін – це отримувач допомоги, а другий термін – це уповноважена особа. І чому це так? Раніше ми знаємо, прямо зараз, цю допомогу може отримувати будь-яка особа окремо. А після введення її в законну силу, коли вона почне працювати, у нас з'являється термін як допомога для сім'ї. Тобто, фактично, ця допомога призначається не на якусь конкретну особу, а на сім'ю. Самі 2 тисячі, але на всю родину? 2 тисячі на кожну особу з родини. Але тут треба, скажімо так, слідкуйте за руками, на суб'єкт призначення. Якщо зараз у нас призначається на особу, тобто особа 1, особа 2, особа 3, отримує по 2 тисячі гривень, то зараз у нас буде призначатися на родину. Родина 1, родина 2, родина 3. Але, звісно, на кожну особу. Ось, отримувач допомоги – це особа, яка має право на ці виплати, вона отримує в натурі. Уповноважена особа від сім'ї – це особа, яка від цієї родини подає заяву, тобто фактично допомога призначається на всю родину за заявою однієї людини. А також в цій постанові додатково зазначені перелік осіб, який не входить до сім'ї, тобто який держава не вважає тими, хто є членами сім'ї і хто має виплати. А це, зокрема, піклувальники, наприклад. Це для тих випадків, коли, наприклад, у дитини якоїсь була особа, яка за неї піклувалася на території, яка зараз окупована, вони переїздили до нової території і хочуть отримувати виплати. Так ось ця людина не буде отримувати виплати як піклувальник, вона повинна становитися на окремий облік. Тобто тут треба теж відрізняти цей момент. На жаль, повний список я не згадаю, але його можна знайти у вільному доступі. Це не закопано, скажімо так, глибоко. Пане Павло, роз'ясніть, будь ласка, чи може бути продовжено строк перебування ВПО за кордоном понад 30 днів і при цьому не буде втрачено право на виплату допомоги? Так, ще дуже давно почалась така ситуація, коли ВПО стали позбавляти виплат за кордоном. Тому що, чому це проходило? Держави обмінюються між собою документами, зокрема про своїх громадян. І коли особа, українець ВПО, переїздив, наприклад, до Германії, до Німеччини, перепрошую, отримує допомогу для біженця і отримує виплати для ВПО, то хтось должен перервати це. А зараз вже ввели такий критерій, що за перебування протягом строку виплати понад 30 днів за кордоном тебе позбавляють цих виплат. Тобто ти переїхав за кордон, і якщо ти 30 днів поспіль знаходишся там, то тобі виплату переривають. Або ще є 60 днів, це коли за весь період виплати ти перебуваєш за кордоном. До речі, перепрошую, що не згадав спочатку, зараз у нас допомога на проживання для переселенців призначається на півроку з можливістю продовження один раз. Тобто відтепер, після вступу зміни, максимальний термін, коли особа може отримувати ці гроші, це рік. І все. Не більше, не менше. А далі що робити? А далі або працювати, влаштовувати життя, або чекати на зміни. Це можна змінити в будь-який момент, тому що постанови Кабінету міністрів, уряду, вони змінюються більш, скажімо так, легко, аніж законодавство. І ось щодо вашого питання, можливість продовження. Так, можливість продовження дійсно є. Зокрема, це повинна бути якась обставина, яка дійсно є важливою. І таким чином треба документально це підтвердити. На жаль, уряд не приводить ніяких конкретних переліків
ситуації, коли дійсно ситуація є важливою, яка дає право на пролонгацію цього терміну. До речі, термін пролонгується на 60 днів, до 60 днів суцільного перебування і до 90 днів загального. До речі, слід також зазначити, що лікування, відрядження і подібні правовідносини, робочі або інші, не входять в цей термін нарахування, тобто періоду перебування за кордоном. Тобто, умовно, якщо ви на лікування виїхали на місяць за кордон через якусь хворобу, то вам цей місяць не повинні зарахувати до часу, коли ви за кордоном перебуваєте, і дати підставу позбавити вас грошей. Постанова набуває чинності, як я зрозуміла, 1 серпня, так? Наскільки я пам'ятаю, так, але я можу помилятися. Якщо, наприклад, я внутрішньо переміщена особа, з 1 серпня не отримую виплати, як зорієнтуватись? Вони затримуються чи мене позбавлено виплату? Це хтось якось повідомляє, інформує чи куди звертатись? Так, вони інформують вони протягом 15 днів. Це у нас такий середній визначений законодавством термін інформування осіб про зміну їх прав та обов'язків. Вас про це повинні проінформувати, тобто зазначити: шановна пані Тетяна, у зв'язку з проведеною процедурою верифікації вас на предмет там умовно права отримання виплат внутрішньопереміщених осіб, доводимо до вашого відома, що у вас знаходиться там умовно на депозитному рахунку в Приватбанку 120 тисяч гривень, і вибачте, ніяких виплат вам не буде. Тобто ви повинні бути обізнані, це Конституцією визначений обов'язок державної влади доводити до відома осіб про зміну їх прав та обов'язків. От про 100 тисяч, якщо я маю не на депозитному, а на поточному рахунку, чи є це підставою для позбавлення мене виплат? Ні, це не є підставою для позбавлення, тому що в постанові чітко зазначено, що на депозитному рахунку. Депозитний рахунок – це рахунок помноження грошей. Але на практиці ми можемо зустрітися в майбутньому, що це стане все одно приводом. Тобто органи соціального захисту все одно можуть заблокувати, і до цього треба бути готовими. Тому що, знову ж таки, в рамках дефіциту бюджету будь-які більш-менш близькі до легального засобу позбавлення і латання дир в бюджеті, вони будуть використовуватися. І людям потрібно бути готовими до того, що якщо у вас на звичайному видатковому рахунку знаходиться 100 плюс тисяч, то вам все одно заблокують на підставі депозиту, і ви будете повинні доказувати, що це не відповідає дійсності. Зміни можна внести в постанову так у будь-який час? Зміни в постанову можуть бути внесені в будь-який момент, це легка процедура. Пане Павло, роз'ясніть, будь ласка, чи можна оскаржити прийняте рішення про відмову у продовженні виплат на проживання для ВПО? Оскаржити можна, безумовно. Будь-яке рішення державного органу може бути оскаржене. Це у нас передбачено і Конституцією, і, зокрема, Кодексом про адміністративні судочинства. В постанові, яка у нас, яка набуває змін, про яку ми зараз говоримо, вказано, що рішення про скасування виплат може бути оскаржено до Національної соціальної служби або до суду. На практиці скажу вам, що краще йти одразу до суду. Чому? Тому що це може бути гаянням часу звертатися в досудовому порядку. Наприклад, я вперше чую про таку службу, я не можу сказати, що вона не працює, але очевидно, що, на мій погляд, краще все ж таки звертатися до суду. Але, звісно, досудовий варіант розгляду, вирішення питання, звісно, відкидати не можна. Чи очікуєте ви, що буде справжній бум звернень до вас, як до юридичної підтримки від переселенців після набуття чинності цієї постанови? Я гадаю, що так буде, тому що, як не прикро, наші громадяни не завжди слідкують за чинними змінами законодавства, і це не тільки їх вина, звісно, це в більшій степені, це не їх, в більшому ступені це і не їх вина, тому що люди живуть своїм життям, якась бариста на набережні не буде слідкувати за змінами законодавства, вона отримує свої гроші, тому що ще недавній час вона перебувала в Донецькій області, а зараз вона тут, їй треба якось жити. Це буде більш проблема з держави, вона не доводить до відома це якісно, вона не купує, наприклад, ту ж рекламу до відома. Тобто держава повинна доводити до відома осіб про зміну їх прав, коли вони такі масштабні, а це масштабні, декілька мільйонів людей. Не мільйонів, це я гадаю, що перебільшив. Львова частка, звісно, так. Львова частка, 100 тисяч, 200, півмільйона, вони залишаться без виплат. Очевидно, що стільки у нас реально людей, які за цими критеріями можуть отримувати, їх набагато менше.
От, приклад, внутрішньо переміщена особа повертається з-за кордону, чи матиме право на отримання або повернення права на виплату? Вона буде мати право повернення на виплату, якщо вона буде відповідати цим критеріям. Вона може поновити виплати, якщо вона, по-перше, не використала весь строк, тобто рік отримання. Звісно, вона ще не використала, тому що ці зміни не вступили в силу. А вона також може мати на це право, якщо, звісно, вона пройде верифікацію цю. До речі, до верифікації ще треба додати дуже важливий аспект – це майно, наявність майна. Здається, я це казав вже, але це треба повторити, тому що дуже багато питань до нашої служби було з приводу цього, чи припинять мені виплати ВПО, якщо я зараз успадкую квартиру, куплю домівку або що ще. А зараз це буде так. І, до речі, щодо видаткових операцій, дуже важливо сказати, щоб воно не втратилось десь, а що видаткові операції не можуть перевищувати 100 тисяч за раз, придбання робіт, послуг і так далі. Але в тих випадках це може бути виключенням, коли ці послуги пов'язані з будівництвом житла. При цьому у вас повинно бути ваше майно, яке у вас було зруйновано, повинно бути внесено в реєстр пошкодженого майна, щоб держава розуміла, що ви не будуєте собі новий будинок, тому що ви мільйонер, а ви будуєте собі новий будинок, тому що у вас нема де жити. От якраз таки по будинку є уточнююче питання. Якщо я маю будинок на неокупованій території, але він придбаний до війни, чи буду я отримувати виплати? Так, це ваше майно, у вас є де жити. Зрозуміло. Дякую. Ще також для роз'яснень у телефонному режимі громадянам надають контактний телефон урядової гарячої лінії безкоштовний 1545. Тому якщо цієї інформації, що ми сьогодні озвучили, буде замало і відповіді на питання ви свої не отримали, то можна звертатися. Також можна звертатися до нашої системи для отримання більш детальної консультації за без браку часу. Так, дякую вам дуже за роз'яснення. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, хто з переселенців може втратити державні виплати. В гостях нашої студії був фахівець Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкрити», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».